Ви знаєте, сьогодні вже багато зараз історичних моментів, хотів би теж своїми думками поділитись. Пригадаю, 98-й рік, такий самий студент, як Олександр, який сьогодні водорує наш Захід. І тоді Петро Олексійович Порошенко вперше вирішив балотуватися від міста Вінниці кандидатом в народні депутати. Якраз той округ, де знаходиться Вінницький державний педагогічний університет, кандидатом якого я був. І пам'ятаю, як студенти, перші, хто підтримав майбутнього народного депутата, перші, які проголосували, дали нам дуже кількість голосів. Пам'ятаю, як ми активно приходили на кондитерську фабрику, яка тоді знайшла потужного інвестора. Інвестора, який в період, коли звільняли з роботи, починав створювати нові робочі місця. І ми, як молодь, йшли до колишніх працівників кондитерської фабрики, зустрічалися з ним. І нам повірили так само, як повірили Петру Олексійовичу, про те, що це та людина, яка відродить фабрику. Це та людина, про яку казав Григорій Михайлович, відродила сільське господарство в Вінниччині і почала величезні реформи. Знаєте, другий аспект, хотів би сказати, вже працюючи в органах влади, коли Петро Олексійович був міністром закордонних справ. Як директор департаменту економіки, дуже часто був на нарадах і бачив його особисту підтримку на міжнародному рівні торгово-економічних місій України. Представлення українських товарів, стільки, скільки він зробив як міністр закордонних справ, мені здається, мало кого можна ще до такого рівня прирівняти. Адже саме тоді якраз експорт товарів з України починав зростати. Ми почали отримати валютні надходження в Україну, почали інвестувати в нові підприємства, якраз 2008-2009-2010 роки, коли потужні інвестиції почали заходити в Вінницький регіон і в Україну в цілому.